Добрий день, в ефірі новини на відкритому, у студії працюю я, Марко Ручка, вітаю. І про перші події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Озброєні терористи в аеропорту. У Дніпрі правоохоронці переслідували злочинну групу. Щоправда, це були навчання. За легендою, воєнізована охорона переслідувала шістьох озброєних людей у камуфльованій формі. Ті пересувалися вздовж аеропорту та намагалися потрапити на його територію. Далі, за умовами навчання, супротивник зробив невдалу спробу прориву, після чого терористи розділилися на дві групи. Навчання відбулися в максимально наближених до реальних умов. Крім поліцейських, у них брали участь і співробітники Служби безпеки України. Згідно повідомлення, терористичний акт по Дніпропетровській оперативній зоні введено оперативний план «Сирена» згідно вказівки начальника ОГНП. Початок учбово-тренувальних навчань. Прийнято. З кранів тече і ржава вода, придатна хіба що для зливного баку. Борщ з неї не звариш, каву не приготуєш, навіть помитися якісно не можна. Про це не з чуток знають мешканці житлового масиву «Західний». Деталі дізнавалися журналісти «Відкритого». Така вода у нас в частному секторі, на Западному, яку навіть невозможно покупати дитину. Мешканці вулиці Волинська місяць не бачили прозорої води у своїх кранах. Жаліються, тече одна іржа, каламутна, не можна навіть руки помити. У соцмережах на це також скаржаться містяни, що живуть на прилеглих вулицях. Данила Галицького, Фосфорній, Амундсена. Мама п'є воду відстойну, я от недавно взяла ту банку попити, а там ржава вода, піна. Непонятно, що приходиться ходити покупати воду. У нас 12 квартир здесь, то есть домик маленький. Я думаю, здесь, если каждого спросить, тоже такая вот проблема. Катерина разом із чоловіком виховує двох доньок. Наймолодша – ще немовля. Тому проблему брудної води з-під крану Катерина переживає особливо тяжко. Чоловіку доводиться постійно ходити та купувати очищену воду. Дівчина розповідає, у ванні через брудну воду не може розгледіти ніг. Ребенка покупать невозможно. То есть мы набираем ванну, огромная пена, вот, куча ржавчины, страшно ребенка купать. А очищенную покупать, чтобы купать, ну это как бы платить, мы платим тоже. Мы по 20 кубов воды наматываем, потому что всю воду спускаем, чтобы она спустилась хоть как-то, но она все равно бесполезна. Бажаючи вирішити проблему брудної води, Катерина звернулася на гарячу лінію міського голови. Через тиждень приїхали фахівці комунального підприємства «Дніпроводоканал» взяти воду на експертизу. Відібрану воду роблять аналіз на відповідність Держсанпіну. Якщо буде виявлено відхилення, будуть проведені роботи певні або промивка водогону, ну, буде вже потім вияснять, що робити з цією водою. Мешканці житлового масиву «Західний» попереджають, якщо експертиза покаже, що рівень забруднення води небезпечний, будуть скаржитися в усі інстанції, які знайдуть. Аліна Мирко, Олександр Славний, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі зник чоловік – Шеременко Андрій Андрійович, 1988 року народження. Пішов вчора з вулиці Гладкова, був одягнений в синю куртку, джинси і кросівки. Чоловік страждає на аутизм. Якщо у вас є інформація про місце знаходження Андрія, повідомте за номерами 102 або 098-172-1184. З фронту на паркет. Атовці та волонтери активно готуються до різдвяного балу «Мужність та грація». У Дніпрі він відбудеться вже в четверте. Наразі учасники вже розпочали репетиції. Вивчають нові постановки, відпрацьовують техніку вальсу, танго, ча-ча-ча, сальси. Все, що вивчать, продемонструють вже 22 грудня. Ростислав та Катерина Перетядько кажуть, для них це більше, ніж танці. Ні, дружині подобається танцювати, вона перша прийшла сюди та потягнула мене. Для мене це як часткова реабілітація,
частково психологічна, частково фізична. Тобто, ну, то ми ходимо, бо тут гарні люди, тут подобається. Моторошна атмосфера, страшні декорації та тематичні костюми. Сьогодні, 31 жовтня, багато країн світу відзначають свято всіх святих – Хеллоуін. Як готуються до дійства в Америці, які його традиції та чи відзначають цей день українці – далі у сюжеті. Вампіри, привиди та зомбі. Саме сьогодні багато країн світу святкують на вечір'я всіх святих. Простими словами – Хеллоуін. Звідки пішло хорор-свято та в якій країні його святкування поступається хіба що Різдву? Далі. Найбільшу популярність свято має за кордоном. Яскраво і пишно святкують його у Великобританії, США, Канаді, Ірландії. Виникло воно більше 2000 років тому серед давніх кельтів. За переказами, у ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потайбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем усіх святих. А легенда згадує лукавого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай, і він поневірився на землі з пекельним вогнем у руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар. Згодом тиквина і стала символом свята. Аби задобрити духи, варто було принести символічне пожертвування – ласощі. Данину збирали діти, які вбиралися в костюми потвор і містичних істот. Дітлахи ходили по хатах та вигукували солодощі або життя. Щороку тільки в Америці люди витрачають понад 2,5 мільярдів доларів на святкування. Дніпрянка Олена Андрющенко з недавніх пір мешкає в центрі американського штату Колорадо. Каже, тематичних магазинів до свята просто безліч. Лавки починають працювати за 3 місяці до Хеллоуіна, аби кожен зміг підготуватися та прикрасити свій будинок. У магазинах можна придбати і костюми. Вибір широкий. Американці дуже люблять прикрашати свій двір, робити з нього кладовище. Ну і ось цей крам, саме цей крам можна тут купити, і навіть знижка сьогодні, бо свято вже доволі скоро. За спостереженнями Олени, особливо американці обожнюють прикрашати фасади будинків. Хеллоуін в Сполучених Штатах Америки – це дійсно масштабне свято. Тож готуватися до нього починають заздалегідь. І тут можна знайти абсолютно все, починаючи від ось таких хеллоуінських костюмів і закінчуючи будь-яким декором. Ви навіть не уявляєте, що тут є. Абсолютно все. Хеллоуін встиг полюбитися і українцям. Ресторани та заклади харчування вже заздалегідь почали готуватись. Карина, офіціантка відомого у Дніпрі закладу, каже, декорації до Хеллоуіну створюють дивовижну атмосферу, яка до душі відвідувачам. Наше заведення завжди готується до таких праздників, як к тематичним праздникам, к таким, як Хеллоуін. Нашим гостям це дуже цікаво. Хеллоуін приобретає популярність в Україні, тому ми готовимся к этому празднику очень серьезно, украсили зал, так что всех ждем. Як бачимо, свято Хеллоуіну набуває чималої популярності і в Україні. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Юрій Краснощук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі у наступному ефірі.